Назвавши потрібний номер, він довго стояв, з трубкою в руці, дивлячись у залу кафе і нічого не помічаючи. Нарешті в трубці озвався чужий тоненький голосок. Алло, це Дік, я не міг не подзвонити вам. Мовчання. Потім вона швидко відповіла, і в голосі її він упізнав свій власний настрій. Добре, що подзвонили. Я приїхав на студію, хотів зустріти вас і дзвоню вам спасі. Думав, що потім поїдемо назад кружним шляхом через Болонський ліс. От шкода. Я пробула там тільки хвилинку. Мовчання. Розмірі. Що, Дік? Я не знаю, що зі мною коїться. Коли підстаркувати джентльмен утрачає голову через дівча, справи його кепські. Хіба ви підстаркуватий дік? Ви молодший за всіх на світі. Розмірі. Знову мовчанка. На полиці просто перед ним вишикувалися пляшки з отрутами Франції, тими, що дешеві. Отар, Ром Сент-Джеймс, Марі Брізар, Пунш Оранжад, Рене Бланка, Шері, Роше Арманьяк. Ви там сама. Дозвольте, я опущу штору. А з ким же мені бути? Я сам, самісінький. І так хотів би бути з вами. Пауза, потім зітхання і відповідь. І я. Я теж. На другому кінці дроту, кімната готелю. Там лежить розмірі, і на неї хвильками набігає мелодія пісеньки. Чай, удвох, п'ємо з тобою, я з тобою, ти зі мною вдвох. А ще пилок пудри на її засмаглій шкірі, чоло і скроні її, коли він її цілував, були вологі і сполотніли обличчя під його обличчям і вигин плеча. Це неможливо. сказав він сам собі. За хвилину він уже простував вулицею до Порт делямует, а може, і в протилежний бік, тримаючи в одній руці маленьку папку, а трость із золотою головкою в другій, як тримають шпагу. Розмарі повернулася до письмового столу і дописала листа матері. Я його бачила лише кілька хвилин, але він мені страшенно сподобався. Я в нього відразу закохалася. Звичайно, Діка я люблю більше, але ти знаєш, що я хочу сказати. Питання про його новий фільм уже вирішене, і він завтра ж від'їздить до Голівуда, тож нам, мабуть, теж не слід затримуватися. До Парижа приїхав Коліс Клей. Дуже милий хлопець, але я з ним зустрічаюся рідко, бо не відходжу від дайверів, а вони просто ангели. Я зроду не бачила таких чудових людей. Сьогодні я трохи нездужаю і приймаю ліки, хоча особливої потреби й немає. Я навіть не намагаюсь писати тобі про все, що тут було, та чи опишеш, розповім тобі все, коли зустрінемося, одержав цього листа, негайно телеграфуй чекати тебе тут чи повертатися на південь з дайверами. О шостій Дік подзвонив Ніколь. Що робитимеш увечері? спитав він. Я пропоную тихий відпочинок, обід у готелі, а потім театр. Якщо ти так хочеш, я згодна. Я оце дзвонила розмірі. Вона вирішила пообідати у себе в номері. Схоже, що ранковий випадок, усім зіпсував настрій. Тільки не мені, відказав Дік Люба. Якщо ти справді не дуже втомилася, давай куди-небудь подамося, гаразд. Бо потім на півдні цілий тиждень дивуватимемося. Як це ми не подивилися буше? Та це й краще, ніж сидіти й журитися. Тут він припустився помилки. Ніколь перепитала журитися? Чого? Через Марію Уоліс. Вона погодилася піти до театру. Між ними існувала неписана угода бути невтомними завжди і скрізь, бо це додавало змісту. Кожному прожитому дню, а надто вечору. Якщо ж іноді вони занепадали духом, з ким не трапляється, то котрись могло змінити план, пославшись на втому чи поганий. Розділ двадцять другий. Ніколь прокинулася пізно і, перше ніж розплющити довгі вії, пробурмотіла щось недоказане вві сні. Ліжко Діка було порожнє, а в передпокої хтось стукав у двері. Лише за мить вона здогадалася, що цей стукіт і розбудив її. Заходьте. гукнула вона. Але ніхто не заходив, і вона, накинувши халат, пішла до дверей. За ними стояв поліцейський. Чемно вклонившись, він увійшов до кімнати. Містер Афган Норт Тут. Хто? Ага, Норт. Ні, він виїхав до Америки. Коли саме він виїхав, мадам? Учора вранці. Поліцейський похитав головою, а тоді енергійно поводив перед нею казівним пальцем. Вчора ввечері він був у Парижі. Він записаний у цьому готелі, але в номері нікого нема. Мені порадили спитати у вас. Тут щось не те. Вчора вранці ми провели його на поїзд, а потім він мав пересісти на корабель. І все таки сьогодні вранці його бачили тут. Навіть документи його перевіряли. Це достеменно. Нічого не розумію, здивовано вигукнула вона. Поліцейський. Замислився. І він був непоганий на вроду, але від нього неприємно тхнуло. Отож вчора ввечері його не було з вами. Звісно, не було. Ми заарештували негра. Ми певні, що це нарешті той негр, якого ми шукали. Послухайте, я не збагну ніяк. Про що ви говорите? Коли вас цікавить містер Ейбрегем Норт, наш знайомий, то. Навіть якщо він був увечері в Парижі, ми про це не знали. Поліцейський кивнув головою і закусив верхню губу, переконаний, але розчарований її відповіддю. А що сталося? запитала Ніколь. Він розвів руками і віддув стиснені губи. Видно, він аж тепер помітив, яка перед ним вродлива жінка, очі його масно заблищали. На жаль, звичайна для літнього сезону історія, мадам. Містера Авгана Норта пограбували, і він заявив у поліцію Ми заарештували злочинця, а тепер містер Авган мусить підтвердити, що це саме той негідник, щоб ми могли скласти протокол. Ніколь щільніше загорнулася в халат і рішуче повторила, що нічого не знає. Поліцейський пішов. Поки вона приймала душ і вдягалась, цей дивний візит не йшов їй з думок. Потім, побачивши, що вже початок одинадцятої, вона подзвонила розмарі, але телефон мовчав. Тоді вона викликала чергового адміністратора і почула, що Ейп справді з'явився в готелі, о пів на сьому ранку, найняв номер, але досі не вселився в нього. Сподіваючись, що з хвилини на хвилину прийде, чи подзвонить Дік, вона вирішила почекати його в номері. Та Дік не йшов і терпець їй нарешті урвався. Вона вже прямувала до дверей, коли ожив телефон дзвонив портє. Вас запитує містер Крошоу. Негр. У якій справі? Він каже, що знає вас і доктора. Каже, що якогось містера Фрімена ув'язнено, хоч він нікому не робив лиха. Каже, що це помилка, але його самого теж можуть заарештувати і що йому треба побачитися з містером Нортом. Нам нічого про ці справи невідомо. Ніколь урвала розмову, поклавши трубку. Вся ця хімерна історія з від'їздом та поверненням Ейба раптом відкрила їй очі на те, як втомили її його п'яні витівки. Вирішивши викинути його з голови, вона поїхала до кравчині, там застала розмірі і разом з нею вирушила на Рю де ріволі, де продавалися штучні квіти і різноколірне намисто. За її допомогою Розмері вибрала подарунок для матері діамантовий колон, і купила кілька шарфів та новомодних порцигарів для колег з каліфорнійської кіностудії. Ніколь придбала синові цілу армію грецьких та римських воїнів, заплативши за них понад тисячу франків. Знову вони витрачали гроші по різному і знову Розмері захоплювалася тим, як легко позбувається їх Ніколь. Ніколь твердо знала, що витрачає свої гроші, а розмарі і досі не полишало відчуття. В готелі їх зустрів Дік, поранковому веселий і бадьорий. Ніколі і розмірі відразу заясніли безмежною і чистою дитячою радістю. Виявилося, що кілька хвилин тому Дік мав якусь плутану телефонну розмову з Ейбом, що, як він зрозумів, справді повернувся в Париж і зранку від когось ховається. Скажу я вам, що зроду ще не мав такої химерної телефонної розмови. Дік розмовляв не тільки з Ейбом, а й з десятком якихось осіб. Цих телефонних співрозмовників йому щоразу рекомендували приблизно так Тут з вами хоче поговорити один добродій. Він заочно засуджений, принаймні він так каже. Що? А ну ви там, сидіть тихо. То йому пришили строк, і додому йому повертатися ніяк не можна. Але, як на мене, то я вважаю, що він мусив би у трубці забулькотіло. І що саме мусив би зробити той добродій, лишилося таємницею. Потім Дік почув таку заяву Я гадаю, що це повинно зацікавити вас як психолога. Невідому особу, яка це виголосила, очевидно, задушили телефонним шнуром. Вона так і не встигла зацікавити Діка ні як психолога, ані взагалі. Далі розмова точилася так Алло. Що ви ще скажете? Скажу алоу! Хто це говорить? Це говорю я. Хтось щоразу пирскав сміхом. Зараз я передам трубку. Дік раз у раз чув голос Ейба впереміж із якоюсь метушнею, падіннями трубки, уривками фраз, як от Ні, містер Норти, тільки не я. Потім озвався чийсь владний рішучий. голос. Якщо ви справді приятель містера Норта, то приїдьте і заберіть його звідси. Але тут раптом втрутився сам Ейб промовив урочисто й розважливо, як людина, що твердо усвідомлює свій обов'язок. Дік, я викликав расові заворушення на Монмартрі. А зараз я йду визволяти Фрімена з в'язниці. Якщо там прийде один негр, у нього фабрика вакси в Копенгагені. Алло, ви мене чуєте? Тож якщо там з'явиться, і знов трубку наповнив багатоголосий гамір. Як ви опинилися в Парижі? спитав Дік. Я доїхав до евре, а потім повернувся літаком, щоб порівняти евре і Сен-Сюльпіс. Ні, я, звісно, не збираюсь перевозити Сен-Сюльпіс до Парижа. Йдеться зовсім не про барокко. Власне, я маю на увазі сен Жермен. Заждіть хвилинку, я з'єднаю вас із розсильним. Ради бога, не треба. Послухайте, Мері виїхала благополучно? Так. Дік. Я хочу, щоб ви поговорили з одним чоловіком. Я тут з ним сьогодні познайомився. Він син морського офіцера і побував уже в усіх лікарів Європи. Зараз я вам про нього розповім. Отут Дік і повісив трубку, і, мабуть, даремно, бо для його розтривоженої свідомості й така пожива була б корисна. Колись він був такий милий хлопець, розповідала Ніколь Розмірі, такий милий. Давно ще, коли ми з Діком побралися, шкода, що ви його не знали тоді. Гейб гостював у нас тижнями, і ми майже не помічали його присутності. Іноді він грав для нас, але здебільшого висиджував у кабінеті за фортепіано, як закоханий біля коханої. У нас була покоївка, пам'ятаєш Дік? То вона вважала, що він привид. А епи ще й лякав її, перестріне де небудь у темному куточку і мукне зненацька. Одного разу це нам коштувало чайного сервізу, але ми не сердилися. Як їм весело жилося як давно вони вже разом. Розмирій заздрістю думала про це життя легке, і безжурне, зовсім не таке, як у неї. Вона, власне, не знала життя вільного від щоденних турбот, але високо цінувала дозвілля, як усі, хто його не мав. Для неї дозвілля означало відпочинок, але їй і на думку не спадало, що дайверам і відпочинок знайомий не більше, ніж їй самій. Що ж із ним сталося? спитала розмірі, чому він запив? Ніколь похитала головою, мовляв, я до цього не причетна. Стільки здібних людей у наш час сходить на манівці. А хіба колись було не так? спитав Дік. Здібна людина завжди йде по вістрі, бо інакше вона не вміє, а декотрі цього не витримують і програють. Як на мене причини тут глибші? Ніколь стояла на своєму, роздратована тим, що Дік суперечить їй при розмірі. Такі митці, як хоч би Фернан, спокійнісінько обходяться без горілки. Чому взагалі спиваються здебільшого американці? На це запитання було стільки відповідей, що Дік пропустив. Він не любив потурати собі, але в цю мить робив саме це, Ішов на самообман, переконуючи себе, що Ніколь бачить у його ставленні до дорозмарі тільки невинне замилування дитячою чистотою. А тим часом учора в театрі Ніколь на згадку про розмірі з притиском назвала її дитиною і це насторожувало. Втрьох вони поснідали внизу, в залі. Де килими поглинали всі звуки, і офіціанти сновигали безшумно, мов тіні, не витанцьовуючи на ходу вигадливий фокстрот, як у фешенебельних ресторанах вечірньої пори. Довкола сиділи американські родини, що зацікавлено роздивлялися інші американські родини, шукаючи приводу зав'язати розмову. Лише за сусіднім столом сиділо якесь дивне товариство. Десятків зо два жінок і тільки один чоловік, молодий, запобігливий з манерами і виразом послужливого секретаря. Жінки були непевного віку і непевної соціальної приналежності, а проте в око впадала їхня згуртованість тісніша, ніж приміром, між дружинами, що гайнують час, поки їхні чоловіки вирішують свої справи на діловій нараді. А тим більше не схожі вони були на строкату юрбу туристів. Несамохіть прикусивши язика, на якому вже крутилося глузливе зауваження, Дік попросив офіціанта з'ясувати, що то за компанія. Це матері полеглих героїв, пояснив офіціант. Всі троє стиха ахнули. На очах у розмірі виступили сльози. Молодші з поміж них то певно вдови, сказала Ніколь. Поверх келиха з вином Дік знову глянув у той бік. У світлих обличчях жінок, у статечному спокої, яким віяло від них, проступала зріла гідність старшого покоління Америки. Присутність цих жінок, які приїхали, щоб ушанувати пам'ять своїх загиблих, оплакати на поправні втрати, освітила благородною красою. Ресторанний зал. На мить Дікові здалося, що. Розділ двадцять третій. Ейп Норт і досі аж з дев'ятої ранку сидів у барі Рітса. Коли він заявився туди в пошуках притулку, всі вікна були розчинені навстіж і потужні промені сонця діловито висмоктували порох з прокурених килимів та подушок. Хлопчики розсильні, цієї пори ніким не контрольовані, вільні тілом і душею. Гасали порожніми коридорами, ніби підхоплені потоками протягів. Цей бар зі столиками для жінок здавався крихітним, але не вірилось, що опівні в ньому вміщується стільки людей. Знаменитий Поль, тутешній хазяїн, ще не прийшов, зате Клод уже провадив ранковий облік. Ні словом, ні порухом, не виказавши недоречного здивування, він відірвався від роботи, щоб приготувати для Ейба. Чарку похмільної. Ейб сів на лаві під стіною. Після двох чарок він відчув себе краще і навіть піднявся нагору, до перукарні і поголився. Коли він повернувся в бар, Поль уже був там. Свій лімузин, зроблений на замовлення, він обачливо залишив на бульварі капуцинів. Поль любив ейба і підсів до нього побалакати. Сьогодні вранці я мав відчалити додому, сказав Ейб. Чи ж то пак не сьогодні, а вчора? Га? І чому ж не відчалили? Ейп подумав трохи так таки викрутився. Я читав роман, що друкується в Ліберті, і наступний номер мав от от надійти в Париж. Якби я поїхав, то пропустив би його і так уже й не прочитав би ніколи. Певно, то цікавий роман. Страшенно цікавий. Поль підвівся, сміючись, але не відійшов, а сперся ліктями на спинку стільця. Якщо ви справді хочете їхати, містере Норт, то завтра на Франції відпливають двоє ваших знайомих, містер. Як же його? «Іслім Пірсон, Містер... Містер... Зараз пригадаю, високий такий, недавно відпустив бороду. «Ярдлі?» – підказав Ейб. Атож, містер Ярдлі. Вони обидва відпливають на Франції. Поль хотів повернутися до свого діла, але Ейб спробував затримати його. Шкода, але мені треба їхати через Шербур. Мій багаж відправлений тим шляхом. «Багаж ви одержите в Нью Йорку, сказав Поль, відходячи. Слушність цього зауваження Ейб збагнув не відразу. Але він зрадів тому, що хтось про нього турбується, чи радше тому, що можна й далі ні про що не думати. Тим часом бар заповнював. З одинадцятої до бару почали забігати студенти з грайками, портфель до портфеля вони пробиралися між столиками, сторожко роздивляючись довкола. Приблизно тоді Ейб і попросив розсильного з'єднати його з дайверами, та, поки той додзвонювався, у Ейба вже з'явилися співрозмовники, і йому спало на думку всіх їх з'єднати з Діком через кілька апаратів водночас. А з цього вийшов справжній базар. Час від часу Ейб згадував, що треба було б визволити з в'язниці але відганяв цю думку, бо вже підозрював, що вся історія з Фріменом йому наснилася. Близько першої години бар був уже переповнений. У багатоголосому гаморі офіціанти, проте, не розгублювалися, вели облік випитого і нагадували клієнтам, що за втіху треба платити. Отже, два віски ще одне, два мартіні, плюс третє. Ви більше нічого не замовляєте, містере квортерлі? Отже, тричі по два. З вас сімдесят п'ять франків, містере квортерлі. Ага, містер шефер каже, що за себе заплатить сам. Тоді з вас тільки за це, якщо ваша ласка, красно дякую. В цій метушні ейп залишився без місця. І тепер стояв, ледь похитуючись, зі своїми новими приятелями. Чись Єр обплутав його ноги повідком, але ейп спромігся вивільнитися, не впавши, і вислухав цілу зливу перепросин. Потім його запросили поснідати, але він відмовився. Скоро балясо, пояснив він, а в балясо у нього ділове побачення. Згодом він попрощався з вишуканою гречністю алкоголіка, Себто з галантністю в'язня чи старого слуги, і аж тут побачив, що бар спорожнів так само швидко, як і наповнявся. Датчанин навпроти снідав із своїми приятелями. Ейп, теж замовив собі ленч, але майже не доторкнувся до їжі. Він просто сидів, віддаючись приємним спогадам про минуле. В його хмільній уяві давні радощі переносилися в теперішнє. Ніби вони тривали й досі, і навіть у майбутнє, ніби вони триватимуть завжди. О четвертій до нього підійшов розсильний. Там вас хоче бачити один негр, на ім'я Жюль Петерсон. Що йому сказати? Господи, як він мене знайшов. Я йому не казав, що ви тут. Звідки ж він дізнався? Ейб мало не впав головою на чарки. Він каже, що шукав вас. По всіх американських барах та готелях. Скажіть йому, що мене немає. Хлопець уже зібрався йти, коли ейп передумав. Розділ двадцять четвертий. Зі своєю шкіряною папкою в руці Річард Дайвер вийшов із комісаріату поліції сьомого округу, залишивши Марії Уоліс записку, підписану Ді Коль. Так вони з Ніколь підписували листи знайомим на початку свого кохання і попрямував до кравецької майстерні, де замовляв собі сорочки. Навколо нього, як завжди, Зняли метушню, непропорційну грошам, які він там залишав, і йому було соромно. Соромно вводити в оману цих бідних англійців своїми аристократичними манерами, своїм виглядом людини, що має ключ до щастя й достатку, соромно навіть просити кравця, щоб він перешпилив надюйм складочку на рукаві його шовкової сорочки. Після майстерні він зайшов до бару готелю «Крійон» І випив чашечку кави і чарку джину. Війшовши до готелю, він подумав, що вестибюль надто яскраво освітлений, а вже на вулиці зрозумів, чому на дворі смеркло. Вітер нагнав чорні хмари, і о четвертій годині стало темно, як увечері. На єлисейських полях у шаленім танку кружляло дрібне листя. Дік завернув на юдарі волі. Пройшов під аркадою до свого банку і забрав пошту. Потім сів у таксі і дав адресу свого готелю. Машина помчала єлисейськими полями назустріч першим краплям дощу, а він забився в куток сам на сам із своїм коханням. Дві години тому в коридорі готелю Король Георг, врода розмірі поблякла перед вродою Ніколь, як блякне портрет красуні. Ілюстрованому журналі, поряд з жіночим портретом Леонардо. Дік їхав під дощем похмурий і збентежений, душу йому краяли суперечливі почуття, і він не бачив просвідку. Розмирі відчинила двері, сповнена хвилювань, відомих тільки їй. Вона була зараз ні всіх, ні в тих, минула доба. А вона й досі не спромоглася дати лад думкам, що плуталися і ніяк не складалися в послідовний ряд. Знову і знову до запаморочення перебирала, як чотки тут успіх, там надія, тут Дік, Ніколь, мати, а тут режисер, з яким учора познайомилися. Коли Дік постукав у двері, розмірі вже вдягнена вдивлялася в дощ, згадуючи рядки з якогось вірша і уявляючи собі як шумують дощові потоки, збігаючи рештаками Беверлі Хілс. Вона відчинила і перед нею постав Дік. Вона побачила його як уособлення сили, впевненості, всіх божественних чеснот, побачила вічним і незмінним, бо саме такими є старші в очах молодших. А Дік, глянувши на неї, зазнав у першу мить легкого і, зрештою неминучого розчарування. Лиш по хвилі на нього подіяла приваба її щирої усмішки, її тіла, що всіма лініями своїми невловимо нагадувало ще нерозривний пуп'янок уже дозрілої квітки. На килимку біля дверей ванної лишилися мокрі сліди її ніг. Міс телебачення, сказав він їй жартівливим тоном, що зовсім не відповідав його настроєві. Він поклав на туалетний столик папку й рукавички, приставив до стіни трость. Його вольове підборіддя не давало гірким зморшкам залягти навколо уст, а не мов би, відганяло їх угору до чола, до кутиків очей, наче страх, який треба приховати від людського зору. Підійдіть до мене, сядьте мені на коліна, лагідно покликав він. Я хочу знати, якся мають ваші рожеві уста. Вона послухалась. За вікнами слабли удари крапель. Крап-крап-крап. Коли вона приклала уста до прекрасного і холодного образу, створеного. Дощ вщух, сказав він, дивіться, сонце вже освітлює дахи. Розмарі підвелася і нахилилась до нього. А все таки, які ми з вами актори? Відколи вони познайомилися, це були її найщиріші слова. Вона відійшла до туалетного столика і тільки піднесла до волосся гребінець, як у двері постукали не гучно, але настійно. Обоє завмерли. Стукіт повторився вже голосніше. Розмарі, згадавши, що двері не замкнені, рухом гребінця поправила зачіску, кивнула Дікові, який уже обсмикнув покривало на ліжку, де вони сиділи, і пішла відчиняти. Дік тим часом рівно, невимушено заговорив Ну, якщо у вас нема бажання вийти куди небудь у місто. Я запропоную Ніколь провести останній вечір по спокійному, втрьох. Обережність виявилася зайвою, бо ті за дверима були заклопотані власною халепою і не помічали нічого, що не стосувалося їх особисто. То були ейб, помітно постарілий за останню добу і вкрай переляканий негр. Ейб відрекомендував його як містера Петерсона із Стокгольма. Через мене він попав у жахливе становище, сказав Ейб. Ми прийшли порадитися, що робити. Ходімо до нас, запропонував Дік. Ейб зажадав, щоб розмірі пішла з ними, і вони вчотирьох рушили до номера дайверів. Жюль Петерсон, маленький і гречний, з тих послужливих негрів, на яких будують свою політику республіканців в прикордонних штатах, зайшов останнім. Як з'ясувалося, Петерсон випадково бачив пригоду, що сталася вранці на Монпарнасі. Він зголосився піти з Ейбом до відділку поліції, де підтвердив, що в нього на очах якийсь негр вихопив з рук Ейба тисячофранковий банкнот. Треба було встановити особу цього негра. Ейб і Петерсон у супроводі агента поліції повернулися до Бістро і з ополу показали на негра, котрий, як виявилося через годину. Зайшов до Бістро вже після того, як Ейб звідти вийшов. Поліція ще більше заплутала справу, заарештувавши іншого негра, Фрімена, власника кількох ресторанів, який ще до крадіжки забіг до Бістро, похмелитися і відразу ж зник. Що ж до справжнього винуватця, приятелі якого між іншим твердили, що він узяв у Ейба тільки 50 франків, щоб заплатити за питво. Яке Ейб замовив для всієї компанії, то він знову з'явився на сцені зовсім недавно, причому в досить зловісній ролі. Одне слово, за якусь годину Ейп примудрився заплямувати честь і отруїти життя одного афроєвропейського і трьох афроамериканських мешканців латинського кварталу. Тепер він просто не знав, як виплутатися з цієї халепи. І жив, немов у маячному сні. Незнайомі негритянські обличчя вигулькували перед ним з найнесподіваніших закутків у найнесподіваніших місцях, і настирливі негритянські голоси переслідували його по телефону. Досі, однак, Ейп щасливо уникав усіх за винятком жуля Петерсона. Сам Петерсон опинився в становищі індіанця, який подав руку дружби білій людині. Негри, що вважали себе жертвами зради, ганялися не так за Ейбом, як за Петерсоном, а Петерсон не відставав від Ейба, сподіваючись, що той його захистить. У Стокгольмі Петерсон спробував налагодити власне виробництво Вакси, але прогорів, і тепер його майно складалося з рецепта Вакси і знаряддя виробництва, що вміщалося в дерев'яній скринці. Його новиявлений опікун. Вранці пообіцяв знайти для нього діло у Версалі. Там мешкав колишній ейбів шофер, нині швець. Ейб навіть вручив Петерсонові 200 франків у кредит. Розмарі сердилися, слухаючи всі ці нісенітниці, щоб уловити кумедність. Дайте мені ще один тільки шанс, я більше нічого не прошу, говорив Петерсон з тією старанною і все ж неправильною вимовою, яка властива жителям колоній. Мій метод простий, а рецепт такий гарний, що мене розорили, вигнали із Стокгольма, бо я не погоджувався розкрити його. Дік уважно подивився йому в обличчя, але цікавість, що засвітилася була в його очах, одразу ж згасла. І він обернувся до Ейба. Моя вам рада їдьте до якогось іншого готелю і лягайте спати, а вже потім зустрінетеся з містером Петерсоном і про все домовитеся. Та невже ви не розумієте, в яку страшну халепу він вскочив. вигукнув Ейб. Я краще почекаю в коридорі, чемно мовив містер Петерсон. Вам, напевно, зручніше буде обговорити мої справи без мене. Він зобразив щось віддалено схоже на французький уклін і вийшов. Ейп, підвівся повільно і важко, мов паровоз, що зрушує з місця. Я, здається, сьогодні не викликаю співчуття. Викликаєте, запевняю вас, і вельми глибоке, відказав Дік, тож раджу вам якнайшвидше зникнути з цього готелю, найкраще, мабуть, через бар. Ідіть до шамбора або до Мажестіка. Там обслуговують ще краще. У вас не знайдеться чогось випити. Ні, в номері нема нічого, збрехав Дік. Ейб покірно почав прощатися з розмарі, довго тис їй руку і ворушив губами, марно силкуючись, скласти якусь значну фразу Ви най, одна з най. їй було і шкода його, і бридко від дотику його брудної руки. Але вона мило сміхалася, наче все життя мала справу з людьми, що перебувають на межі білої гарячки. Ми часто виявляємо непоясниму повагу до п'яних. Це схоже на ставлення примітивних племен до божевільних саме повагу, а не острах. Людина, яка втратила людську подобу і здатна на все, викликає мало непобожне тремтіння. Звичайно, потім ми примушуємо її платити за цю мить вищості. Мить величі. Ейб зробив останню спробу розжалобити Діка. Ну, а якщо я поїду до готелю, відмиюся, відпарюся, відісплюся і спекаюсь усіх цих сенегальців, чи дозволено мені буде зайти до вас увечері посидіти годинку. Дік кивнув головою не стільки ствердно, скільки насмішкувато і сказав Здається мені, що ви переоцінюєте свої можливості. Шкода, що тут немає ніколі. Вона б дозволила мені прийти. Що ж, приходьте. Дік відійшов до шафи і дістав коробку з картонними картками, літерами алфавіту. Приходьте, будемо грати в анаграми. Ейб бредливо зазирнув у коробку, наче йому запропонували з'їсти щось таке, чого він страшенно не любив. Які ще анаграми? З мене досить усіляких. Це тиха спокійна гра. Гравці складають із літер слова, будь-які. Крім слова, алкоголь. Напевно, і алкоголь можна скласти. Ейб засунув руку в коробку. Ви дозволите мені прийти, якщо я складу слово алкоголь. Коли хочете грати в анаграми, приходьте. Ейб сумно похитав головою. Ні, якщо ви в такому настрої, то нема чого приходити, я вам тільки заважатиму. Він посварився на Діка пальцем, але згадайте, що сказав Георг Третій. Якщо грант нап'ється, я хотів би, щоб він покусав і Розділ 25 Щойно він, перечепившись через поріг, зачинив за собою двері, Дік і розмірі квапливо обнялися. Порох Парижа лежав на них обох, але крізь цей порох вони вдихали запах своєї близькості. Пластмасовий запах авторучки Діка, легенький подмох тепла від шиї і плечей розмірі. З півхвилини Дік ні про що не думав, Розмирі перша повернулася до дійсності. Мені вже час іти, юначе, сказала вона. На мить вона замружила очі, потім розплющила їх, і весь час, дивлячись на нього, поволі підступила до дверей виходити так, вона навчилася на початку своєї кар'єри, і ще не було режисера, якого б такий вихід не задовольнив. Зайшовши до свого номера, вона зразу попрямувала до письмового столу, бо згадала, що забула на ньому свій годинник. Він лежав там. Защібаючи браслет, вона перебігла очима на закінчений лист до матері, який писала щодня і подумки почала складати останні речення. От тоді, власне, у неї і виникло відчуття, що в кімнаті вона не сама. У людському помешканні завжди є речі, що майже непомітно. Заломлюють світло, поліроване дерево, більш-менш начищена бронза, срібло, слонова кістка та ще безліч інших джерел світлотіні, настільки незначних, що ми взагалі не зважаємо на них край картинної рами, грань олівця, попільниці, кришталевої чи порцелянової дрібнички, все це діє на найбільш вразливі ділянки сітківки, і ті асоціативні центри підсвідомості, якими ми послуговуємося дуже рідко, як скляр обрізками скла, що їх він зберігає про всяк випадок. Певно, саме цим можна пояснити появу невиразного відчуття чужої присутності у розмірі ще до того, як вона встигла щось усвідомити. А усвідомивши, вона крутнулася і побачила на своєму ліжку. Мертвого негра. Вона нестямно скрикнула. Годинник впав з її рук на стіл. Їй здалося, хоч як це було безглуздо, що на ліжку лежить Ейб Норт. За мить вона вже мчала коридором. Дік давав лад своїм речам, уважно оглянув рукавички, які носив сьогодні, і кинув їх на купу інших, що лежали в кутку валізи. Піджак і Жилет уже висіли в шафі. На плічках, а на інші плічки він за своєю звичкою повісив сорочку можна надягти не зовсім свіжу сорочку, але м'ятою надягати не можна. Ніколь вже прийшла і саме спорожняла в кошик для сміття одну з подарованих ейбом незвичайних попільниць, коли до кімнати ввірвалася розмирі. Дік, Дік, ідіть, подивіться. Дік кинувся через коридор до її кімнати. Ставши на коліна, він приклався вухом до грудей Петерсона, спробував намацати пульс. Труп був іще теплий. Обличчя, жалюгідне і злякане за життя, зробилося брутальним і злим. Під пахвою лежала скринька з причандаллям, але черевик, що завис над краєм ліжка, давно не знав вакси, і підметка була дірява. За французькими законами Дік не мав права торкатися трупа, але він усе таки трохи підсунув руку Петерсона і побачив на зеленому покривалі пляму. Кров, мабуть, уже просочувалася на ковдру. Дік зачинив двері і постояв, напружено міркуючи. В коридорі почулися легкі кроки, потім голос Ніколь. Вона стиха гукала його. Прочинивши двері, він прошепотів Принеси покривало верхню ковдру з мого ліжка. Тільки щоб ніхто не бачив. І, помітивши її напружене обличчя, квапливо додав Ти не хвилюйся, просто тут чорношкірі побилися між собою. Тоді кінчай це швидше. Дік підняв тіло з ліжка. Воно було легке, щупле. Він тримав його так. Дік і Ніколь швиденько обмінялися в дверях з гортками. Застеливши ліжко розмірі чистим покривалом, Дік, спітнілий постояв ще трохи посеред кімнати, обмірковуючи ситуацію. Дві речі він усвідомив відразу, ще коли оглядав труп. По перше, очевидно, індіанець, ворог Ейба, вистежив індіанця його друга, і напав на нього в коридорі. А коли той спробував урятуватися в номері розмірі, вірвався туди і вбив його. По друге, якщо залишити все як є, то неможливо буде зберегти ім'я розмірі від скандалу, тим більше, що справа Арбакла і досі була в усіх на вустах. А одна з умов її контракту полягала в тому, що вона повинна скрізь і в усьому лишатися татовою донькою. Дік машинально зробив жест, ніби закасав рукава, хоч був у нижній сорочці безрукавці, і нахилився над трупом. Вхопивши його під руки, він ногою відчинив двері, швидко витяг труп у коридор і поклав його там у відповідній позі. Потім повернувся до кімнати розмірі, розгладив руками ворс на килимку і аж тоді із свого номера подзвонив власникові готелю. Це ви, Макбет, з вами говорить доктор Дайвер. Дуже важлива справа. Нас ніхто не може підслухати. Як добре, що він не пошкодував часу і зусиль на те, щоб прихилити до себе містера Макбета, хоч якась користь від тієї щедрості, з якою Дік роздаровував себе людям. Ми оце щойно вийшли з номера і наткнулися на труп негра в коридорі. Ні, ні, цивільний. Заждіть хвильку. Я вирішив подзвонити вам, розуміючи, що вам не хотілося б, щоб хтось із мешканців готелю побачив у коридорі небіжчика. Але, звісно, я проситиму вас, щоб моє ім'я ніде не згадувалося. Я зовсім не хочу мати справу з французькими властями тільки через те, що побачив у коридорі труп. Яка турбота про репутацію готелю? Два дні тому. Містер Макбет мав нагоду переконатися, що містер Дайвер справжній джентльмен, і тому й прийняв запропоновану йому версію без застережень. Невдовзі містер Макбет був уже на горі, а ще через хвилину з'явився жандарм, але Макбет уже встиг шепнути Дікові Ще раз запевняю вас, жодного з моїх гостей ця справа не торкнеться і прийміть мою найглибшу вдячність. Містер Макбет Одразу вжив заходів, про які можна було тільки здогадуватися, в усякому разі, вони справили на жандарма таке враження, що він чи то розгубив. Дік повернувся до себе. Що все це значить? вигукнула Розмері. Невже всі американці в Парижі тільки й знають, що стріляти одне в одного?» Певно, тепер мисливський сезон, відповів Дік, а де Ніколь? Здається, у ванні. Розмері закохано дивилася на нього, розуміючи, що він її врятував. Вона вже уявляла, чим могла обернутися для неї ця подія. Вона молилася на нього, коли він, твердо і упевнено, не підвищуючи голосу, залагоджував справу. Від надміру почуттів вона ладна була кинутися йому на шию, але щось відвернуло його увагу. Він увійшов до спальні і попрямував до ванної. І тоді розмірі теж почула дедалі голосніший нелюдський крик проривався крізь замкові щілини і шпарини дверей наповнюючи жахом кімнати. Подумавши, що Ніколь упала у ванні і забилася, розмарі подалася слідом за Діком. Та перше, ніж він відштовхнув її і заслонив собою двері, вона встигла побачити щось зовсім інше. Ніколь стояла навколішки перед ванною і, розгойдуючись збоку в бік, кричала Ти. знову, ти. Ти сюди прийшов, і тут мені вже не можна побути на самоті, прийшов і приніс закривавлене покривало. Давай я загорнуся в нього, будь ласка, мені не соромно, давай. У нас на Цюріхському озері був маскарад на перше квітня, на день дурнів, і всі дурні там зібралися. Я хотіла прийти, загорнувшись у покривало, але мені не дозволили. Заспокойся. Я тоді сховалася у ванній, а мені принесли доміно і звеліли надягти його. Я й надягла, бо що я мала робити? Потямся, Ніколь. Я не сподівалася, що ти покохаєш мене. Я знала, що вже пізно. Тільки не заходь до ванної, до єдиного місця, де я можу побути на самоті. Не носи мені закривавлених покривал і не вимагай, щоб я їх прала. Отямся, встань. Розмарі з вітальні почула, як грюкнули двері ванної. Вона вся трусилася. Тепер вона знала, що побачила Вайолет Макіско у ванній на віллі Діана.